Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Реорганізація податкових органів, яка відбулася з початку цього року в Україні, не вплинула негативно на надходження до бюджетів усіх рівнів. Хоча навантаження на податківців значно збільшилося через скорочення великої кількості працівників. Про основні підсумки роботи податкових органів Прикарпаття за 5 місяців від початку року та податкові надходження розповіла на прес-конференції начальник головного управління ДФС в Івано-Франківській області Ірина Столярик. В рамках реформи Фіскальної служби України відбулися зміни і в податковій структурі Прикарпаття. Ліквідували податкові інспекції в усіх районах. Натомість створили 6 об'єднаних податкових органів, куди увійшли відділи з колишніх інспекцій. Загалом під скорочення потрапило більше 30% працівників Фіскальної служби області. При цьому відбувається оптимальне вдосконалення процесів адміністрування податків та надання електронних послуг платникам податків. За 5 місяців 2016 року спостерігається ріст податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів. За 5 місяців до зведеного бюджету Івано-Франківщини надійшло 2 мільярди 343 мільйони гривень податків і зборів, що майже на 700 мільйонів гривень більше в порівнянні з минулим роком. З цієї суми до державного бюджету поступило 1 мільярд 227, до місцевих бюджетів 1 мільярд 116 гривень. Надходження до державного бюджету за аналогічним періодом минулого року збільшилися на 412 мільйонів. Місцеві бюджети додатково отримали більше, ніж 286 мільйонів. Теперішні основні акценти діяльності фіскальних органів – це протидія тіньовій економіці та легалізація зарплат. При тому, що значно скоротилися контрольно-перевірочні заходи, податківці способами роз'яснювальної роботи досягнули добрих результатів в легалізації зарплат. Робота в даному напрямку проводиться таким чином, я вже там вперед говорила, проводяться зустрічі з платниками податків, все-таки їх переконується і доводиться про те, що треба легалізовувати найману заробітну плату. В результаті ж контрольно-перевірочних заходів від початку року виявлено 800 неоформлених найманих працівників. Документальними перевірками охоплено 28 суб'єктів господарської діяльності і донараховано до бюджету більше 1 мільйона гривень. Тіньова економіка – найбільше зло, яке гальмує поступ нашої держави до високого рівня життя громадян. Ще одним важливим елементом в боротьбі з тіньовим сектором економіки – це є контроль за обігом підакцизних товарів. Завдяки проведенню комплексу широкомасштабних оперативно-профілактичних заходів в рамках операції «Акциз» з працівниками податкової міліції, спільно з працівниками ДФС, проводяться ці заходи і за результатами цих заходів за січень-травень 2016 року з підакцизного обігу вилучено підакцизних товарів на суму 5,4 мільйони гривень. Це і спирт, і лікеро-горілочні вироби, і тютюнові вироби, і паливно-мастильні матеріали. Вилучений один автомобіль на суму 1,2 мільйони гривень, ну і марки акцизного податку. Припинено діяльність двох підпільних цехів, один по виробництву паливно-мастильних матеріалів, один по виробництву лікеро-горілчених вирів. Фіскальна служба області активно впроваджує систему електронного адміністрування податків, що відповідає європейським вимогам ведення бізнесу. Така система дозволяє руйнувати схеми ухилення від оподаткування та упереджує їх виникнення. Важливо, щоб і саме суспільство однозначніше вимагало від бізнесу чесності, прозорості і дотримання закону. Це теж європейський спосіб становлення правової держави. За результатами кампанії декларування доходів громадян, отриманих 2015 року, у фіскальні органи Прикарпаття надійшло 9 600 декларацій. Найактивніше декларували доходи громадяни міста Івано-Франківська, Калузького, Долинського, Коломийського районів. Загальна сума задекларованих доходів по області становить 671 мільйон гривень. Доходи понад мільйон гривень задекларувало цього року 24 особи, що на 9 менше, ніж минулого. Найбільші суми задекларовані від успадкованого чи подарованого майна, іноземні доходи, від продажу рухомого і нерухомого майна. До кінця року можуть декларувати свої доходи громадяни, які мають право на податкову знижку. Вже третій місяць, 1 квітня, в Україні діє електронне адміністрування реалізації пального. Тобто все переміщення нафтопродуктів на території України підлягає обов'язковій реєстрації в електронній базі. Таке нововведення дозволяє забезпечити детінізацію в цім секторі і сприяти повній сплаті акцизного податку в бюджет. В нашій області облікований 70
підряд один платник акцизного податку з реалізації пального. Вже протягом квітня-травня 2016 року зареєстровано 5 тисяч акцизних накладних і задекларовано 123 мільйони 600 тисяч гривень податку. В середньому за місяць надходження збільшилися понад 2 мільйони гривень. Станом на якийсь перше там березня була проведена інвентаризація по всіх платниках, які мали на залишку пальне, незалежно там, чи в них є заправки, чи в них була оптова торгівля, і далі йде реалізація. Мета цього електронного ПДВ, акцизного податку, тобто якщо ти реалізовуєш пальне, яке не маєш на залишку або не маєш на вході, з різниці ти маєш заплатити акцизний податок до державного бюджету. Тобто воно в тебе прийшло невідомо де. Тобто ми розуміємо, що імпортне ПДВ оподатковується акцизним податком, пальне, яке виготовлено на території України, також оподатковується акцизним податком. А якщо у платника немає підтверджуючих документів на прихід цього пального, а він його реалізував, відповідно, він має заплатити акцизний податок до державного бюджету. За звітний 2015 рік громадяни повинні сплатити податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Такий податок нараховують за місцем податкової адреси платника, виходячи із сумарної загальної площі об'єктів житлової нерухомості. Ставки податку встановлюють міські, селищні чи сільські ради. Платники податку на нерухоме майно мають право звернутися до контролюючого органу для проведення звірки даних щодо розміру загальної площі нерухомості, яка перебуває у власності, права користуватися пільгою зі сплати податку, розміру та суми такого податку. У випадку розбіжностей між даними, які подав платник, і тими, що є в оригінальних документах на право власності, до уваги беруться, звичайно, офіційні дані. Базою оподаткування є сукупна площа такої нерухомості, як житлової, так і нежитлової. Зокрема, до житлової нерухомості відносяться будинки, житлові, квартири. До нежитлової нерухомості відносяться господарські будівлі, гаражі, майстерні, котельні, літні кухні, інші прибудови. Ставка податку на нерухоме майно встановлюється сільськими, селищними та міськими радами, де знаходяться саме такі об'єкти. Розмір ставок податку визначають місцеві ради, але він не може перевищувати 2% розміру мінімальної заробітної плати на 1 січня звітного року. Тобто тепер на житло не більше 24 гривень 36 копійок за метр квадратний, на нежитлові приміщення 12 гривень 18 копійок. Для квартир передбачена пільга, на яку зменшується база оподаткування. Ця пільга становить 60 метрів квадратних. Для житлових будинків передбачена пільга у розмірі 120 квадратних метрів. Для громадян, які мають у власності різні об'єкти житлової нерухомості, наприклад, має одну квартиру і один житловий будинок, то для таких громадян передбачена пільга у розмірі 180 метрів. Якщо громадянин має у власності квартиру площею 75 метрів, від 75 метрів ми вираховуємо пільгу 60 метрів, із 15 метрів він зобов'язаний сплатити податок. Якщо за ставкою 24 гривні 36 копійок за 1 метр квадратний, то такому громадянину доведеться сплатити 365 гривень за рік. За несвоєчасну сплату податку на нерухомість до 30 днів загрожує штраф 10% погашеної суми боргу. Більше 30 днів – 20% такої суми. Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області відбулася зустріч з першим заступником бізнес-омбудсмена Ярославом Григірчаком. Сторони обговорили питання боротьби з можливими проявами корупції в податкових органах та співпраці в сприянні ведення чесного бізнесу в Україні. Івано-Франківська область не є характерною щодо великої кількості скарг на органи фіскальної служби, констатує перший заступник бізнес-омбудсмена Ярослав Григірчак. Загалом же в Україні ДФС на першому місці серед інших державних структур, на які скаржаться бізнесмени. Станом на зараз ми отримали вже більше ніж 900 скарг, з яких ті, що ми взяли в роботу, складають приблизно 70%, але з них приблизно 50%, майже 50% – це скарги на ДФС. Скаржаться на неповернення ПДВ.
скаржаться на переплату податку на прибуток, скаржаться на від'ємне сальдо в СА ПДВ, яке не співпадає з даними базових податкових декларацій, скаржаться на необґрунтоване відкриття кримінальних проваджень за ухилення від сплати податків. Ведення бізнесу повинно бути абсолютно прозорим, чесним, відповідальним. Такі основні вимоги суспільства, держави, закону. Адже саме це – золоте правило економічного зростання та соціального благополуччя будь-якої країни. Завдання ж фіскальної служби – оптимально і швидко надавати всі сервісні послуги з адміністрування податків, своєчасного консультування та протидії тіньовим схемам ухилення від сплати податків. Також недопустимі будь-які корупційні прояви в податкових органах. Для виявлення і швидкого реагування на такі можливі випадки Головне управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області створило спеціальний сайт онлайн-опитування громадян. Ми вирішили залучити громадськість і бізнес до вивчення стану справ, які є з проявами корупції в органах фіскальної служби. Ми запровадили таке опитування серед громадськості, бізнесу. Ця програма працює в онлайн-режимі на сайті ДФС Івано-Франківської області і на нашій соціальній сторінці в Фейсбуці. Тому, користуючись нагодою, хочу закликати бізнес і громадськість прийняти участь в цьому онлайн-опитуванні. З вами була програма «Податковий вісник». Більших вам прибутків та менших податків. Добра, здоров'я, щастя і високого рівня життя в рідній державі. До зустрічі!